Більшість з того, що ви прочитали, я повністю підтверджую, бо це є факти з різних, в тому числі зарубіжних медиків. Це дані досить серйозні, але з другого боку, це не означає, що це геть все погано, що, скажімо, ця людина не може використовувати. Тому що це залежить від того, який вік, що приготовиш і так далі. Я ще раз хочу наголосити, що коли спішиш, і в тебе все готово, тільки хочеш підігріти. Нічого страшного не буде, якщо це зробиш на цьому, а на мікрохвильовці. Але з другого боку, якщо це повністю все перевели на мікрохвильовку, то це не означає, що ви не будете мати проблеми. Я вибачаю, що я на вас вказую, що будете мати проблеми із здоров'ям. Це треба рахувати, тому що все в природі людина привикла, щоб було природні, має і власну енергетику, неспотворну і так далі. Всякі техногенні поля, електромагнітні поля, це є в якійсь мірі шкідливо для кожного живого організму. Пане Михайло, до природності звикла не тільки людина, але, якщо можна так назвати, і тварина. Чому зникли таргани, близько 500 згадувань в інтернеті? Та починається і саме із таких слів. Далі наводять кілька основних гіпотез. Генномодифікована їжа, згубний вплив мобільників, сучасного труда та євроремонти. Науковці кажуть, що таргани не чутливі до радіації. Що ж тоді вигнало із багатоповерхівок тарганів? Далі у нашому наступному сюжеті. Раніше тут було багато тарганів. Років 10 тому, по різним згадкам тутешніх мешканців, символом санітарного щита у домі був дихлопос. Проте руді комахи напрочуд добре проходили адаптацію до неприємного запаху отрути. І щовечора в цих квартирах йшла запекла боротьба. Тарганів витісняли і пряником, і капцем. І варили от яйця всякі, от всякі туди бросали з лимонною кислотою. Крем какой-то шоколадом, да, пах, обмазували плінтуса. Таргани у цих висотках таки зникли. У декого навіть ностальгія, оскільки кращі роки були прожиті поряд із ними. Скучновато. Інтересно, коли ти кушаєш, він ползе по столу. Апетит наганяє. Вбила тарганів таки людина, каже доктор біологічних наук. Отрутами та євроремонтами. Адже тепер ні щілинки, ні масної калюжі за кухонною шафою. Геть несприятливі умови для тарганів. Навіть звичайна перитроїдна спіралька, яку ставлять влітку від комарів, для тарганів смерть. У тарганів з'явився певний конкурент. Це пересічна людина. Вона займає ту саму нішу, котру займає і тарган. Вона вживає практично ту саму їжу, мешкає в тих самих помешканнях, в котрих мешкає тараган, але вона поводиться агресивно відносно свого конкурента. Розмови про те, що таргани зникли від неякісного харчування генномодифікованими продуктами – міф, вважає доктор біологічних наук. Вже багато років у себе вдома в скляних банках він тримає тарганів, годує їх зі свого столу та опромінює мобільником. Дай Боже, живі-здорові, каже біолог. Руслан Шийко, Олександр Майданюк, 5 канал. Пане Михайло, отже, чи може свідчити відсутність тарганів про якесь випромінювання? Ні, я думаю, що так, як і цей доктор наук сказав, що це не можна все валити на, вибачаю, за електромагнітні поля. Бо, до речі, про мікрохвильовку для розрядки я розкажу те, що я знайшов, що у свій час в Америці був судовий позов. Одна жінка, ну, скажімо, багата, вирішила висушити кота. Помістила кота, а він помер. Тому що то випромінювання, ну, зразу вбило цю саму тварину.